Легковий автомобіль, швидка та вантажівка зіткнулись в Латівці, що під Одесою. Сталося все 30 січня о 9 вечора на розі об'їзної та Балтської доріг. Цього разу обійшлось без постраждалих. Водій Тойоти рухався на зелений колір світлофору, не помітив карету швидкої допомоги та в'їхав в неї. Від зіткнення машина з медиками перекинулась та влетіла у вантажівку. Стояли на місці, да? Ви я стояв на красний, знав, що це пора. Пішов на зелений, этот скоро йшла на красний. Ага. Безповний. Ясно. Друг друга не поняли. Да. Обставини аварії наразі встановлюють.